Злочин чи посттравматичний синдром? Чоловік з гранатою у руках прийшов до будівлі уряду та погрожував її підірвати. За деякий час його вдалося заспокоїти. З'ясувалося, що це був ветеран російсько-української війни, колишній боєць батальйону «Айдар». Що спонукало вояка до такого радикального кроку, з'ясовувала моя колега Наталія Ткачук. 10 ранку. До будівлі Кабінету міністрів приходить невідомий чоловік і погрожує підірвати будівлю. Пожалуйста, успокойтесь. Все. Мужчина, успокойтесь. Все, мужчина. Пошли. Я живым не уйду отсюда, я сяду на 10 мужчина. Лет. Пошли со мной. Мужчина, мужчина. Женщина, уходите отсюда, я вас прошу. Мужчина, пожалуйста. Это захват здания. Чоловік називає себе колишнім сапером, емоційно розмахує гранатою. Незабаром до будівлі уряду прибуває наряд поліції. Правоохоронці діють обережно. Вони розмовляють з чоловіком, з'ясовують імена його друзів і викликають одного з них на місце інциденту. Після перемовин з товаришем чоловік здався. Нам вдалося поспілкуватися з другом вояка. От просто поговорили два чоловіка, два настоящих мужчини. От ми з ним поговорили, я знайшов слова, які, ну, якби його торкнули. Ну і на тому закінчилося. Все відбувалося менше 5 хвилин. Людина дуже порядна, Володя, от сам Володя, дуже порядна і дуже справедлива. І скоріше всього, що це він був в пошуках тої справедливості, про яку мріяв, воюючи на фронті. Звати нападника Володимир Прохнич. Разом із ним у добровольчому батальйоні «Айдар» служив нинішній міський голова Олександрівська на Луганщині Микола Греков. Каже, розуміє мотиви, що змусили чоловіка вдатися до такого кроку. Людина приїхала в Кабмін, тому що вона стурбована і зневірена. І вона вимагала, щоб його почули і повернулися обличчям до людей. Микола Греков товаришує з Володимиром Прохничем вже 7 років. До того ж, каже, нещодавно він втратив близького друга. Він дійсний герой. Це людина небайдужа, порядна людина, яка боролась завжди за людей і завжди перша приходила на допомогу. Тому, на жаль, що таке сталося, або це то, до чого довела війна і відношення держави. У війні на сході України Володимир двічі був поранений. Має серйозну черепно-мозкову травму. Очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський написав у Фейсбуку, що чоловікові проведуть психіатричну експертизу. Будуть проведені слідчі дії, в тому числі призначено психіатричну експертизу. У ході слідства стане зрозуміло, що саме спонукало ветерана війни з Росією, сапера за фахом, взяти в руки гранату і піти до будівлі уряду. Кримінальне провадження проти чоловіка відкриють за 4 статтями, серед них – захоплення заручників. За такі дії він може провести у буцегарні 15 років. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».